Українського активіста і політв'язня Володимира Балуха етапували до Керченської колонії в окупованому Криму. Про це проєкту «Крим Реалії» розповів заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ахтем Чийгоз. Офіційного підтвердження від російської влади та адвокатів Балуха поки що немає. Перед етапуванням з українським політв'язнем зустрілася його дружина. Про це Наталія Балух розповіла кримській правозахисній групі. За її словами, у Володимира ослаблений імунітет і загострення хронічних хвороб. На час етапування він припинив голодування, яке тривало понад 200 днів. Нагадаю, зараз у Росії та в анексованому Криму утримують понад 60 українських політв'язнів.